Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні відео зняте для аукціону Віоліті. На аукціоні Віоліті будуть виставлені наступні раритетні речі. Ось такий амулет-топорик Київської Русі. Ось такий ось цікавий топорик. Амулет доволі великого розміру. Амулет, в принципі, не чистився, помитий водою, щіточкою. Більш ніякі з ними роботи не виконувалися. Старт на даний амулет буде на аукціоні Віоліті 1 гривня. Зараз кинемо на ваги і разом з вами побачимо, що у нас буде по вагам. Амулет доволі таки великий. То є 17 і 26 грамів даний амулет. Дуже чудова знахідка і дуже буде чудова річ, хто придбає для себе колекцію. Наступна річ, яка буде продана на аукціоні Віоліті, це ось така ось унікальна річ, печать. Напис на печаті трошки розібралися. Напис Новоград-Волинський уїзд, село Кулішов. Кулішов, Укровський. Тут усе це розбачить не вийшло. Покровської. Покровської. Дівчі. Ну, ось така ось печать. Печать у нас, видно у нас. Печать староста. Печать. Я думаю, що написано печать Кулішовської старости. Може не так, в принципі, більш видніше. Можете на відео побачити. Ну, ось така ось печать буде виставлена на аукціоні Віоліті з старту 1 гривня. Так, ну все, робили, поговорили сліпок. Видно, по сліпку видно, що напис у нас. Так, наступна наша річ, яка буде виставлятися на аукціоні Віоліті, теж доволі така нечаста річ. Ось така ось афганська кокарда, також викопана. Також буде виставлена на аукціоні Віоліті. Ссылка в описі буде. Переходьте, приймайте участь в аукціонах. Як я ще нагадаю, топорик у нас буде також старту 1 гривня. Так що переходьте, приймайте участь, доволі така рідка і цікава річ. Так, ну і бонусом покажу вам ще знахідки. Так, це у нас крестик. Називаємо в народі лепісток. Також старий крестик. Зазвичай вони ще бувають в емалі, це не в емалі. Ну, ціле ушко. Доволі чудовий стан. Перстень козацький. Ось це враження. Ось перстень. Правда, якийсь не дуже невеликого розміру. Ще ось такий цікавий персень також потрапив з зображенням серця. Зображення малюнка. Ось усі. Доволі такий цікавий
перстень. Тоже поки продаж не виставляється. Ось такий ось крестик. Дуже старий, мабуть. Такий дешевенький на той час. Ось такий ось. Значок 30 років воз'єднання України з Росією. Також копаний. Не дуже цінний. Тому виставлятись на продаж також не буде. Станеться в Брест. Такий ось значок. Також фактично нічого не коштує. Звичайний значок, ще й непогано стане. Так, ось таке ось кільце. Мабуть, було посерібне, або позолочене. Має. Тобто має якесь клеймо. Розібрати не можна. Буду бачити під клеймо. Але воно таке, то латунне. Має тут якийсь такий ось розрив. І ось таке ось. Вже доволі таки цікавий персень, бачите, проглядається такий ось малюнок. Думаю, що дуже було дуже давно зроблено персень для когось. Дуже-дуже старе. На цьому наше відео завершуємо. Не забуваємо підписатися, ще буде багато відео з всякими знахідками, я сподіваюся. Лоти будуть виставлені на аукціон і огляді ці три лоти. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Не забувайте підписатися і поставити лайки. Всім до побачення.